585 років виповнилось нещодавно нашому місту. Більшість гостей Хмельницького асоціюють його виключно із ринком і не намагаються зрозуміти глибше. Безумовно, Хмельницький ніколи не претендував на культурну столицю. Дійсно, ми не маємо львівського шику чи одеського гумору, київських масштабів або чернігівської давнини. Хмельницький не був губернським центром, він був повітовим містечком, і тому такої великої масштабної забудови у нас, на жаль, не було. Єдине, уже початок 19, кінець 19 до початок 20-го століття в місті зросла така садибна забудова, яка, власне, у нас непогано і збереглась. Ми, поспішаючи у своїх справах, не помічаємо краси власного міста. Забуваємо про те, що такі звичні для нас будівлі мають свою історію. До прикладу, наша годинкова вежа раніше була частиною пожежного депо. Більше того, в 50-ті роки це була найвища споруда в місті. Таких будівель із цікавим минулим в Хмельницькому чимало. Найбільш насиченим, скажімо, у нас є центр на такі об'єкти. Це вулиця Ігрушевського, це вулиця Героїв Майдану, ну, звичайно, це Проскурівська, навіть про неї я не говорю, що вона там не туристична. Тобто це в нас є практично ось цей центр міста. І багато таких будинків у нас все-таки вони існують, вони гарно збережені, принаймні от верхні поверхи, вони залишаються у нас автентичними. Тобто якщо зробити якийсь гарний такий туристичний маршрут оцими садибною цією забудовою, місто буде від цього, звичайно, вигравати. Хмельницьке зелене місто. Ми маємо кілька парків та скверів. В самому центрі сквер імені Шевченка, який до 19 століття був дубовим гаєм на околиці Проскурова. На його місці у 1824 році була створена торгова площа, яку військові використовували в якості плацу. Пізніше територію засадили деревами та декоративними кущами. Сьогодні в парку є кінотеатр, встановлений пам'ятник Шевченка і безліч металевих скульптур, на яких бавляться діти. Найвідомішими місцями в Хмельницькому залишаються славнозвісна Стометрівка, Майдан Незалежності, пам'ятник Віри, Надії та Любові, алея біля міського РАКСу з оригінальними лавочками. Туристична галузь нашого місті досить нова і, на жаль, недостатньо розвинута. Але хмельничани знають і люблять своє місто, навіть незважаючи на відсутність пам'яток давнини. У кожного є улюблене місце, яке хочеться показати усім. Парк Чекмана. А чому там? Ну, там чисте повітря. Ну, можна площу, так, зараз її упорядкувала, дуже гарно. Друзі приїжджали зі Львова, то їм там подобалось. Коло Лебідь Плаза, я там завжди гуляю з друзями. А я звикла до того місця ще з дитинства. В центрі міста, десь в парку. О, є місця інтересні. З дітьми парку на Чекмана. Везде нравится, да, маленький компактний городок. Так, ну, все, красиво тут. Варто відзначити і те, що в місті найбільша в Україні та світі кількість пам'ятників Богдану Хмельницькому. Хоча сам славетний гетьман у місті, що носить його ім'я, ні разу не бував. Хочеться вірити, що за кілька років туристична галузь у Хмельницькому стане однією з основних, і люди зможуть побачити усю красу нашого міста. Вікторія Земба, Володимир Якимцов, Ігор Павлюк. Новини телеканал «Ексклюзив».